Планета кіно. Це щось. Чотирилапа легенда. Лисі! Повертається на великий екран. Дістань півня. Зараз покажу. От бачиш, дуже просто. Завтра позбудете собаки або з'їдете самі. Не можна віддавати Лесі. Пробач, Лесі. Ця галерія. Лесі! Лесі зникла! Вона там геть сама! Фло! Ми знайдемо Лесі. Обіцяю. Іди до татка. Смачно. Ей! Лесі! Лесі. Повернення додому. Скоро у кіно.